ж люди люблять хизуватись в інстаграмі своїм життям, що їдять, де відпочивають, як і з ким проводять час. Тільки найсвіжіше. Поїхали! Ешлі Грем. Американська модель плас-сайз, яка дуже просить, щоб її називали краще фігуристою, знову засвітила днями в інстаграмі своїй сідниці, просто виклавши свіженькі знімки чергової фотосесії. Гаряча штучка, ну що тут іще скажеш? Але якщо чесно, страшно щось і казати, бо ви бачили Ешлі. Думаю, цю дівчину краще не злити, так що дуже красива фотосесія, нам так подобається. Єва Лонгорія. Нещодавно голівудська актриса показала на своїй сторінці, як вона любить песиків, що готова цілувати їх усюди, навіть на пляжі, я мала на увазі. Немає кращого способу розпочати день, ніж з любові до цуценя, підписала свій знімок Єва. Ех, я думаю, зараз на місці цих цуценят хотів би опинитись кожен другий чоловік на планеті, але Єва обирає кращих з кращих. Крісі Тейген. Нещодавно американська актриса та модель показала у себе на сторінці, як у неї випадково злізла сукня з грудей та підписала цей знімок «Ось так, йду в оперу». О, платтячко тоді якраз те, що треба. Та інших у твоєму гардеробі, Крісі, я бачу, і не знайдеш. Але ж хочеться дівчині, щоб люди про неї не забували, то на здоров'я. Викладай! Дольф Лунгрен. Напередодні відомий американський актор та боксер показав у себе в інстаграмі, як він відпочиває зараз на Ібіці в Іспанії. Та підписав цей знімок ось так. Іноді чоловік повинен сидіти, склавши руки, і розслаблятися. О, тепер українські чоловіки ще вас більше полюбили, пане Дольфе. А насправді актор у відпустці зі своєю дочкою, так що не чекайте від нього гарячих знімків з дівчатами у купальниках. Бо таткові донечки, вони усе бачать. Андрій Данилко, він же Вірка Сердючка. Днями Вірунчик зі своєю мамою розважали на вечірці олігарха у сонячній Італії дизайнерський дует Дольче і Габбана. Ну а хто ще їх мав там розважати, коли у Віри такий хітяра є? Ви тільки подивіться, як вони кайфують від цієї пісеньки. А Стефано Габбана навіть поділився відео в своєму інстаграмі. Ну все, тепер у цього бренду є власний гімн. І Сердючці тур Італії, думаю, гарантовано. А на сьогодні все, завтра буде більше. Ставте лайки!